Напередодні в Неаполі стартувала ювілейна 30-та універсіада. Головні студентські змагання цьогоріч зібрали 8 тисяч спортсменів зі 140 країн світу. Потужним складом до Італії відправилася і українська збірна. А разом із нею на урочистій церемонії відкриття побував і наш кореспондент Дмитро Лазуткін. На церемонії відкриття спортсменів перевезли за 3 години до початку. Вечірня спека почала спадати. Українська волейболістка Діана Карпець охоче розповідала, що для неї означає бути прапороносцем збірної. Це стало несподіванкою. До мене просто підійшов мій тренер і сказав, що я буду завтра, ну, сьогодні нести прапор. І я так, о, клас, ну, круто. Відкриття універсіади зібрало велику кількість глядачів. Трибуни гучно зустрічали спортсменів, особливо тих, хто поводився розкуто і невимушено. Урочиста церемонія відкриття універсіади вийшла лаконічною і водночас дуже атмосферною. Спортсмени ніби забули про те, що зовсім скоро їм змагатися за 222 комплекти нагород. Водночас глядачі зустрічали їх емоційно, так, аби кожен атлет відчув себе справжньою зіркою. За задумом режисера, вогонь універсіади запалили на вершині Везувія. Одразу після того, як палаючу кулю відправив туди капітан футбольного клубу «Наполі» Лоренцо Інсіньє. І атлети, і гості не приховували, що приємно вражені побаченим. Я вражена творчими рішеннями на цій церемонії відкриття. Також вважаю, що присутність італійського національного колориту – це дуже добре. Все чудово. Що тут скажеш? Настрій піднесений, було гарно, мені сподобалося все. Попереду у спортсменів відповідальні старти, а у глядачів – неймовірний і повне сюрпризів видовище на ім'я «Всесвітня літня універсіада 2019».